Вітаю! Цю програму про життєву історію однієї великої родини ми підготували з єдиною метою, щоб ніхто з наших глядачів ніколи не опускав рук, яким би несправедливим не видавалося життя. Бо, як висловився один із чоловіків родини, життя воно таке, яким ми його бачимо. Ніхто, звісно, не радить одягати рожеві окуляри і віддалятися від дійсності, але коли палітра згущується тільки в бік депресивних кольорів, час перевести погляд на світліший бік життя. Як наразі чинять герої нашої програми, яким, повірте, зараз дуже непросто. Ми знову у селі Пилявка Старосинявського району у родині Маркевичів, де, як і раніше, проживають восьмеро дітей. Восьмеро дітей – це рідні діти Людмили і Корнелія Маркевичів і прийомні, взяті подружжям на виховання. І ті, і інші, яких ніхто тут не розділяє, не так давно втратили матір. Людмила після довгого, важкого і дороговартісного лікування померла. І доки дітлахи в школі, ми з дідусем, бабусею і рідним братом Людмили навідуємось на сільське кладовище. Дядечка моя, зазунька моя, тажечка моя з підрізаними кренцями дитини. Людмила Маркевич покинула цей світ у віці 35 років. Вона була відповідальною людиною з добрим серцем. Інакше не наважилася б стати матір'ю не тільки своїм синам, а й взятим на виховання хлопчикам і дівчаткам. Батьки – жінки в жалобі, і їхні горе можуть осягнути лише ті, хто втрачав найрідніших. Але вони знайшли в собі сили жити далі, бо мають найважливіший у житті стимул – дітей, яких дочка прохала ні за що не віддавати, щоб з нею не сталося. Заради пам'яті дитини я готова на все. Я переступлю через себе. Я багато разів переступала приниження. Я багато всього пережила в своєму житті. Але заради своїх дітей, а в честь її пам'яті. Лишилася для її дітей тепер і мама, і бабуся. І мені дуже тяжко, що її вже нема. Але я мушу жити заради своїх дітей. Бо найменшому хлопчику 8 років. Я дуже боялася, щоб вони не замкнулися. Ми старалися, кажу, всілякими підтримками, і так і вчителі, і так син, і так чоловік. Ми всі старалися, навіть всі старші хлопці в деякій мірі, вони себе зробили враз дорослими. Вони так як опікунами над цими дітьми. Чи, у них немає значення, чи прийомні діти, чи неприйомні. Вони всіх обгортають якусь, мені здається, таку теплоту, щоб всіх згуртувати, щоб не розділити цих дітей. Та не їх нікому не там. Стельмащуки звикли, що родина їхня завжди, мов вулик, а ще не хочуть віддавати дітей, бо вони не іграшка, не забавка, а живі, хоч і маленькі ще люди, які звикли вже до родини, туляться один до одного і горнуться до дідуся і бабусі, які тепер найрідніші їм люди. І ці люди вирішили клопотати про опікунство над рідними онуками і не залишати взятих на виховання дітей, які нарешті знайшли справжню родину і втрачати її не хочуть. Мотиви ці зрозумілі працівникам відповідної служби в районі, які йдуть на зустріч стельмащукам. Вони і на даний час залишаються в цій сім'ї. Після смерті матері було припинено функціонування прийомної сім'ї у зв'язку з смертю матері. От після того діти були влаштовані тимчасово в ту саму родину, в якій вони проживали. І на протязі місяця, тобто мати померла на початку жовтня 2016 року, і в цьому ж місяці звернувся рідний батько матері Микола Антонович Стельмащук із заявою про тимчасове влаштування дітей у його родину, а після того і заявою про призначення його опікуном над дітьми. І в жовтні цього ж року Стельмащука Миколу Антоновича було призначено опікуном над дітьми, які виховувались в прийомній сім'ї. От. А рідні діти залишилися також проживати. В них є батько Маркевич Корнелій Володимирович, який на даний час сім'єю не проживає, проживає в Києві. Наскільки нам відомо, він там працює, але на даний час участі у вихованні дітей він не приймає. Чи може так бути, що от батько захоче забрати своїх дітей і закон буде на його стороні, звичайно? Ну, відповідно до законодавства, так, він є батько дітей і він, ну, скажімо так, має повне право забрати дітей, він є єдиним законним представником цих дітей, але він не вживає для цього ніяких заходів, наскільки нам відомо. Навіть і не оформлена пенсія по втраті годувальника. Хоча він єдиний, хто має право це зробити відповідно до закону.
Чи можна у такому разі, коли батько не з'являється, скажімо, півроку до своїх дітей, клопотати про позбавлення його батьківських прав? Звичайно, можна. І в цьому напрямку ми вже і працюємо. До нас зверталися родичі, і вони хочуть заявляти позов про позбавлення батьківських прав. Ми будемо допомагати їм в цьому питанні. Рідний брат Людмили, місцевий священик, своїми батьками захоплюється. Каже, і як син, і як представник духовенства, і як громадянин України. Не тільки як священик, не тільки як син, а навіть як і громадянин нашої держави. Хочу сказати, що дійсно, нехай Бог дає їм сили і побільше, би в нашому житті було тих людей, які би дбали не тільки про себе. І, знаєте, спирались на то, нам важко, нам прикро, забирайте дітей. Вони на цьому не зупинились. І навіть таке питання на порядку, вибачаюсь, денному стояло, що от у нас немає дочки, все, нам немає заради чого жити, є батько, нехай забирає своїх дітей, тобто мій швагро, як можна так назвати, чи от нехай опікунська рада забирає прийомних дітей, все, в нас немає смислу жити. Ні, вони, ви знаєте, одночасно оплакуючи, напевно, це їм додає ще більшої сили. У своєму горі люди не занедбують взятих зобов'язань. У хаті чисто, їсти наварено, діти доглянуті. Пережити складний період згасання своєї дитини батькам допомагали всі. Систематично висилали гроші на лікування дочка і зять із Франції, куди сім'я перебралася жити. І односельці несли, хто скільки міг. Якби люди не казали, що жорстокий світ, важко жити, люди зробились якісь не на... Ні. Сьогодні, знаєте, як ми хочемо бачити світ? Добрим і щирим. І такі люди будуть нас оточувати. І соціальним працівникам хочу подякувати. І нашому селищному голові, це Здебському Віталію це Едуардовичу, і Лакусті Світлані Віталівні, і нашій директорці школи, нашим всьому, як кажуть, всім вчителям, які є в селі Пилівка. Бо тому що ви знаєте, яка велика склалася ситуація, що навіть з домашніми завданнями, які діти приходячи додому мали робити без бабусі, з дідусем, але всі входили в те, що є великий тягар, сьогодні вчителі, залишаючи дітей, допомагали їм вирішувати домашнє, щоб тільки психологічно бабусі було легше. Стримальщики прохали дозволити їм цій передачі подякувати всім, хто переймався їхньою долею і не покинув їх у скруті. Список вийшов доволі довгий, і я вагалася, чи залишити ці слова вдячності у такій нетривалій у часі передачі. А потім вирішила залишити. Скільки разів за день ми чуємо із різних джерел про вбивць, винуватців ДТП та різного кшталту лиходіїв. А про добрих людей за цілу добу можемо не почути жодного слова. Тому давайте послухаємо і пересвідчимося. Світ не без добрих людей. Я хочу насамперед сказати велику подяку всім односельчанам села Пилявки, які відгукувались на нашу цю ситуацію, яка склалась. Ви знаєте, десь може в якихось населених пунктах, десь хтось ходив з якимись списками, хто скільки здав, чи як на допомогу, бо тому що в нас була велика біда, в нас захворіла і моя сестра, і моя мати на онкологію. Я хочу подякувати їм усім, сестри, кумам, які була як велика родина, своїм кумам, а також я велику подячність хочу сказати, це насамперед вже навіть і після смерті сестри, це нашій селищній раді, які, знаєте, не подивились на різні ці зараз теперішня ситуація, яка склалась в державі, де треба допомагати учасникам АТО, де є і інваліди, де є хлопці, які загинули в нас на сході за український народ. І знаєте, сьогодні я хочу подякувати, що дійсно на селищній раді вони відгукнулись на нашу цю біду, на наші гори і не залишили нас, як би важко не було. І я сьогодні хочу і подякувати також і пенсійному фонду нашої старої Синяви, і соціальним працівникам, це і Данілковичу Віктору Васильовичу, Оксані Валерійні, які, знаєте, може десь і ми не знали на початку, які документи, на що треба, але ми спільним зусиллям і з їхньою допомогою старалися це все виконати, старалися це все зробити в доброму наміренні. Усе це треба пережити, говорить Ольга Стельмащук. І хоч часу після трагедії минуло ще так мало, вона тримається мужньо.
людям, які психологічно і морально втратили найдорожче, стати знову з колін на ноги і йти далі вперед. Це вже є великий поклик, і це вже, опять же, є дуже велика сила. І тут, знаєте, питання, чи зможуть мої батьки, і чи вистачить їм сили, та їм вже вистачило. Навіть де ще не залікувалась до кінця, і вона не залікується, ця рана по втраті своєї дитини, а вони знайшли у собі силу, вони знайшли це все таке земне життя, і, опять же, йдуть крокуючи. Я вважаю, це дорогого стоє, і може і прикладом їхнім на сьогоднішній момент буде і прикладом може ще для когось. Не дай Боже такому нікому, але я думаю, що на цьому прикладі може замислятися ті батьки, які десь неправильний спосіб життя ведуть, що сьогодні бабуся з дідусем виховують своїх онуків, а ми не можемо це зробити. Зі школи виходять діти, яких на порозі зустрічає дядько Микола. Вони всі разом підуть до затишного і теплого дому, куди, нехай і трохи згодом, обов'язково повернеться колишні веселощі і родинні свята. Бо вони разом у гурті, а так значно легше долати біду. На цьому ми залишаємо велику родину, село Пилявку та кажемо всім до побачення, до наступної зустрічі.